Вже за годину до приїзду Марини Порошенко до ліцею не впускали ні дітей, ні дорослих. Проте згодом діти учасників АТО разом з першою леді країни власноруч приклеювали свої сімейні фото до книги миру. Ця книга, подорожуючи різними країнами світу, засвідчить, що українці – миролюбива нація, зазначає Марина Порошенко. Діти з усіх куточків України записують в книгу побажання про мир. Дехто навіть присвятив вірш трагічним подіям в Україні. Боже, ти чуєш? До тебе молюся. За героїв моєї держави, зуби зціпивши, я поклонюся до святої Божої Матки. Боже ласкавий, з високого неба, послухай молитву і благання до тебе. Не дай рідну землю розділити і забрати, не дозволь в Україні знов кров проливати. Це є своєрідна молитва за мир. І я впевнена, що вона буде почута. І дійсно, завдяки цієї молитві дитячої, швидше наступить мир в нашій державі. А на майбутнє, коли вона буде вже заповнена, я сподіваюся, що це буде таким своєрідним послом миру у всьому світі. Відразу після зустрічі з дітьми учасників АТО Марина Порошенко відвідала спеціалізований тренінг для спеціалістів психолого-медико-педагогічних консультацій, який проходить в рамках експериментального проєкту благодійного фонду Порошенка «Інклюзивна освіта. Рівень свідомості націй». Така знаменита корзиночка, правда, її всі роблять неправильно. Ми тут наголошуємо, що має бути отака поза повної розгорнутості. От в такому стані ми беремося за свої ноги. Інклюзивна освіта для дітей з особливими потребами дасть можливість повноцінно адаптуватися в суспільстві, переконаний голова Житомирської облдержадміністрації Ігор Гундич. Чиновник не схвалює радянську систему інтернатних закладів і переконує, що докладе зусилля, аби її змінити. На розвиток і підтримку інклюзивної освіти цьогоріч із державного бюджету Житомирщина отримала 8 мільйонів гривень. Тому впевнений, що відсоток охоплення дітей з особливими потребами інклюзивної освіти зросте. До інклюзивної освіти залучено 158 шкіл, в яких навчається майже 290 учнів. Але це 39% від загальної кількості дітей з особливими освітніми потребами, які потребують інклюзивного освітнього середовища, тому нам є з чим працювати і куди рухатись. Таке навчання і впровадження програми є надважливими в регіонах, каже Марина Порошенко, аби якомога швидше і якісніше запровадити інклюзивну освіту в Україні. Після закінчення тренінгу його учасників нагородили спеціальними відзнаками. Юлія Свінцівська, Ігор Грач, новини Житомирщини.